Христа переквасила цілое людство і сим доказало свою силу і божественність. Це все добре порозуміли наші предки русини. А яка ситуація із цим у світі? Коли 1150 років назад наші предки русини прийняли християнство в формі восточного православ'я, то ми отримали унікальні дані. Во-первых, перві в Європі отримали повний перевод Біблії на наш славяно-руський язик. Він же потім став матрицею для богослужебного язика і пізніше став називатися церковно-славянський язик. Ну то реально 90% наш русинський язик, у деяких частях і цілі 98%. Но іще Достоєвський порозумів, коли писав: «Уничтожте у людстві віру у своє безсмертіє, в ньому тотчас уже ісякне не тільки любов, но і всяка жива сила, аби продовжати мирне життя. Мало того, тоді ніч уже не буде безнравственного, все буде дозволено». Так говорить один із героїв браття Кармазова. Ілі у романі «Беси» автор кричить один: «Якщо не є Бога, то я сам Бог». Я думаю, що іменно такий елемент заставляє нас думати, що коли ми крестимо дитинку, і в символі віри, в котру ми крестимо, в кінці слова написано, закінчується наш символ віри: «Чаю воскресіння мертвих і життя будущого віка». Ми, християни, чекаємо будущого життя, будущого віка, вічного життя. Научні атеїсти і люди нецерковні чекають після смерті вічного забуття, пропасті і щезновення. Ну, почти як безбожна індійська нірвана, як чорнило у воді. Так от, каже Достоєвський, от такі люди, котрі не мають чувства безсмертія, вони стають безнравственними. Це кандидати в бандити, в терористи. Ну, а якщо не є Бога, то я Бог. Ви подивіться, як нині ведуть себе сильні міра цього. Якщо в древності були імператори, лицарі, котрі получали освящення від церкви як богопомазані, так вони, будучи царями, вони завжди пам'ятали, що він цар, але Бог над ним. І він пішовся, як всі люди, до церкви, сповідатися і причащатися. Но нинішні правителі міра, боги, вони ні в кого не вірують. Вони все зробили, щоб поламати християнство, а православ'я особливо. Вони і не думають, що вони не боги. Современний правитель, любої держави, нині називайте, кожний теперішній президент або верхушка, де, наприклад, прем'єр-міністр главний, більше мають власти, чим цар Ніколай в Російській імперії. Не вірите? Подивіться. Цар Ніколай менше мав прав, чим Сталін. Менше прав, чим Хрущов. Менше прав, чим наші президенти України. Менше прав мав цар Ніколай. Тому що і Бога ся бояв, і мав відповідальність. Тут же, а нікогося не боять. От чому то, що ми вірні Богу і християни, нас спасло православне християнство. Недавно один з священників у проповіді сказав так інтересно: «Чи способні ми повірити всеціло і закрити двері в пекло, котру розпахнули в наші дома і душі, і повернути погляд від мерцаючого телеекрана телевізора або телефончика, обернути його до царських врат у храмі і до всього іконостаса, і стати в число дітей Божих церковних. Інчак трагедіям і убійствам, каже він, не буде кінця». Ілі другий варіант у нього думка: «Но як мож на державному каналі рекламувати различні біди, различні ворожки, гадалки, различні екстрасенси, болгарську відьму, предсказательницю Вангу, ота, що віщала по указці демонів, і пак чекати, що демони не прийдуть у дома телезрителів,
котрих заманили до екрана і фільмами про Вангу, це виступленнями Кашпіровського, це того чумака, що дурив людей, що він воду садить, він заряджає воду коло екрану телевізора. Чоловік современний може бути хоч як довго матеріалістом або прагматиком, чуждим до містичної релігійності. Но то ніч не значить, що вони тепер можуть дергати двері у інфернальний потусторонній мір і чувствувати себе зато у безпечності. Пеклові не мусить мати спеціальне приглашення для візита у ваше життя. Йому хватить вашого, каже священник, безразлічія до нього, до того духовного злодія і терориста сатани. Він успокаює тебе. Він хоче, щоб ти успокоївся, як Кашпіровський казав, 1, 2, 3 вам уже добре, 4, 5, 6 ще ліпше, розслабтеся, 10, 12 ви вже гроші несте в банку, вас обкрадуть, вам так хорошо, вас обмануть, вам будуть маніпулювати. Іменно так і ми кажемо, дійсно. Хоч многі люди кажуть, знаєте, я до церкви не ходжу, я не вірю, або я нікого не б'ю, я чесний, я людям допомагаю. Все це казка, примітивна казка людей невіруючих. Хочеш ти чи не хочеш, безразлічен чи ні, сатана в тебе прийде. І тим скорше прийде, якщо ти будеш не готовий до його приходу. Впрочем, у православних людей все життя все приготовлено до зустрічі з Богом со смертю. Ми практично учимося кожен день, як треба вмирати і що після смерті отримати. Це не значить, що ми перестаємо бути сімейними людьми, писати вірші, писати пісні, робити великолепні діла, відкривати закони. Все ми робимо. Но завжди, як у царя, коли він цар, а над ним Бог, так і над нами, віруючими, завжди стоїть чітко. Нас контролює наш Творець. Він нас чекає. Він нам дав можливість реалізуватися в всьому світі. І от тепер від нас залежить, як ми реалізуємося. І не буде ніяких основань казати на страшному суді: Господи, я за тебе не чув, не видів, не знав. Видів і знав, і чув. Да не лише чув, видів, а ще й поклеветав. Да ще маску натяг хлопчик за 200 гривень, пішов бити православних на другому селі. Все це тепер як рознузданий сатанізм, анархія і елементи тероризму. Якщо на мирному селі приходять з другого села люди в масках при допомогі поліції б'ють, так це дуже не тероризм, а це нещо більш страшне. Бо з терористами ся нараз можеш воювати. А ти що зробиш? Стоїть поліція і дозволяє захватчикам захвачувати храми. Ми думаємо лише одно. Русини осталися русинами, і тим самим підтвердили, що ми тот народ, який ніколи не предає свою національність. То ті люди, коли кажуть: а знаєте, ми були теж русинами, це ваша трагедія, це ваша біда, проблема. Тому що німці ніколи не похваляться, що вони вже тепер французи, а англічани ніколи не повість, що він тепер ескімос. Він буде казати у будь-якому випадку: хоч мене забили між ескімоською, а я англічанин. Так і ми, русини. Русини були, єсме і будемо. Вспомнім вірш: «Я русин був, єсть і буду. Я родився русином, чесний род свій не забуду, останусь його сином». Так от, ми вспоминаємо наших подкарпато-русинських просвітителів із славою. А от другі регіони своїх просвітителів відказалися. А значить, многі з тих людей ми замітили, коли вони втратили любов до своєї землі, до свого язика, культури, історії, вони, як то ті пташки хворі, втрачають орієнтацію, і їм уже все одно де жити. Це піти 2 мільйони в Польщу, а там бути рабами, або піти там до німців, або переселятися в другі регіони. Їм земля вже родна, стає неродна земля. І аж її продають комусь там. Народ почти і не протестує. Но ми кажемо, то ті люди, котрі знають, де їх земля, знають, яка їх національність, яка їх віра, способні захищатися. Ми желаємо нашим братям-русинам
Закарпаття, історичної Подкарпатської Руси, щоб помнити свою національність, що наша земля в складі України, і ми в єдиній в сім'ї тепер маємо радитись, що нам робити далі. Но єдно не даємо нікому право, щоб якийсь чиновник маленький вмішувався в нашу релігію, в нашу національність, в історію, культуру, язик. Этого не буде. Ми знаємо, де наше багатство, і настояще золото ніколи не підміняємо на вашої світлої, освітленої там якийсь метал, но не золото. Як і одна реклама в інтернеті є, стоїти має як золото, лем золото. І ми кажемо, наша русинська національність – це золото, і ми її держимося і віримо, зато будемо мати від Бога усякі нагороди. На тому будьте здорові, Христос Воскрес, воістину Воскрес. На цьому передача завершена. Будьте здорові! З Богом святим!